Це відео зроблено на основі спогадів Мілана Сіручака, чеського підприємця, журналіста та письменника. У 1990-х роках він займався бізнесом в Україні. Згодом написав кілька книжок та есеїв, зокрема спогадів про ті колоритні роки, коли європейські ділові кола відкривали для себе Україну, а Україна вчилася вести приватний бізнес. Спогади та думки Мілана Сіручака цікавіші, бо він має неупереджений погляд на події 90-х. Він порівнює Україну, де вирішив робити бізнес, і свою батьківщину – Чехію, яка вже провела на той момент приватизацію та інші економічні реформи. У той час, як Чехія позбавилася від нав'язаного Радянським Союзом соціалізму, Україна коперсалася у пошуках власного шляху реформ, втрачаючи час та нехтуючи вікном можливостей, яке у певний час прочинилося. Це зараз, у 2020-х роках, українці не мають сумніву у незалежності свого політичного, економічного та культурного розвитку. У 90-х була поширена думка, що в Росії краще знають, як впроваджувати реформи. Це вже роки по тому. Українці, в тому числі політики та чиновники, побачили, що скопіювали у Росії здебільшого хибний досвід організації корупційних практик та передачі промислових активів країни в руки вузького кола олігархів. Чеський підприємець багато говорить про корупцію, що панувала в ті роки. Він наводить приклади здебільшого із середнього та малого бізнесу, але і зараз ця проблема є актуальною. Корупція гальмує розвиток української економіки та країни загалом, як ніщо інше. Отже, пропонуємо вам спогади про бізнес в Україні 1990-х чеського підприємця і публіциста Мілана Сіручака, що називається «Від першої особи». Приклади автора допомагають комусь згадати, комусь зрозуміти ділову атмосферу 90-х, дати відповідь на питання, а не побудували б ми економіку ефективною та потужною, якби рухалися у напрямку практики західних капіталістичних країн та мислили так, як автор спогадів. Початок 1990-х років. Зв'язки між Україною, яка щойно стала політично незалежною, та Росією, яка перебрала на себе радянський спадок, були міцними. В Україні, як і раніше, був в обігу рубль, хоч і називали його вже карбованцем або купоном. І коли російський рубль знецінювався, то карбованець у своєму падінні часом його навіть випереджав. Із 1991 до 96 року, коли вже було введено в обіг гривню, ціна карбованця становила 1/100-тисячну частину його первісної вартості. На початку 90-х річна інфляція йшла на рівні 3000%, тобто за один день валюта знецінювалася майже на 9%. Зарплата, отримана на початку місяця, у його останніх числах не перевищувала вартості буханця хліба. Молодий підприємець тих часів Леонід Черновецький, він із 2006 до 2012 був київським міським головою, платив своєму персоналу зарплату щодня, за що люди були йому вдячні, бо встигали використати гроші на щось нагально потрібне. Хоча самі зарплати були мізерні, від 50 до 100 американських доларів вважалися прийнятними навіть для керівних посад. Іноземців, які приїхали до України робити бізнес, було зовсім обмаль. Одним із них був я, чеський підприємець Мілан Сіручак. Мені було, можливо, дещо легше, ніж багатьом іншим. Головне, я володів українською та російською мовами та не лякався спілкування. Також мене не лякали побутові складнощі в Україні початку 90-х років. А ще у мене для ведення бізнесу була на рахунках і в кишені тверда валюта – американський долар. На тлі необхідності постійно обмінювати гроші у трикутнику рубль-долар-карбованець з'явилися у Києві та по всій Україні сотні і тисячі обмінних пунктів, де люди миттєво розлучалися із заробленими карбованцями та купували долари, щоб хоч якось утримати свою зарплату. Та й ціни майже на все почали рахувати в доларах. І щоб купити на карбованці хліб чи, скажімо, молоко, мені доводилося носити із собою цілу торбину із грошима. Точніше, навіть дві, бо молоко продавалося виключно на розлив, і посуд слід було мати із собою.
А коли у мене пляшки не було, то я купував 3-літрову банку солоних огірків гігантського розміру. Це єдиний товар, що вільно стояв на прилавках. Вміст виливав у канаву, обполіскував банку, і тільки потім вона наповнювалася коров'ячим молоком. Вершкове масло продавали, загортаючи в цупкий сірий папір газети або просто в газету. Ідучи політехнічною вулицею до станції метро, я бачив безліч селян, які порозкладали на тротуарі газети, де лежали шматки м'яса, шинки, сала, пляшки олії, лотки з яйцями, торби з помідорами та картоплею, а в руках продавці тримали маленькі ручні ваги із 2 плічками. Ось як починався в Україні капіталізм. Якби на цих торговців нацькувати нашу чеську санепідстанцію, та танцювала б від радості, пристойного штрафу не уникнув би ніхто. Але люди були раді отримати із приватних городів товари, які не могла запропонувати державна торгівля. В економіці панував хаос. І тільки транспорт, хоч як це дивно, працював, причому за копійки, а якийсь час навіть безплатно. За умови нестримного знецінення грошей влада просто не встигала переглядати комунальні та транспортні тарифи. Але я їздив за покупками на більш цивілізовані ринки, зокрема на Поділ. На подільських базарах було більше розмаїття, і товари продавалися, можна сказати, найвищого гатунку. Якщо я купував, наприклад, сметану, то продавчиня спочатку наливала краплю на тильний бік моєї долоні, щоб я скуштував. І тільки потім наповнювала нею банку, яку я, звичайно, приносив із собою. Адже, як я вже казав, тара була в дефіциті навіть на великих критих базарах. Проте все можна було пробувати і торгуватися за ціну. Якщо мені треба було придбати якийсь промисловий товар, скажімо, одяг, я прямував на Республіканський стадіон. Нині він зазнав суттєвої реконструкції, зветься Олімпійський і використовується за призначенням. На площі навколо 100-тисячної спортивної арени продавалося все на світі. І техніка, і електроприлади, і дублянки, і дороге хутро. Полиці були наповнені печивом, сухим молоком, шоколадом, консервованим м'ясом. Часто це були товари з благодійною допомогою бідним українцям, посилки ООН, які нібито не підлягають продажу. Однак, хоча наочно люди стикалися лише з капіталізмом у вигляді вуличної торгівлі, проростали і паростки цивілізованого, так би мовити, офісного бізнесу. У січні 1993-го я організував у чеському посольстві прийом гостей. Мене попросила про це одна наша експортна фірма, яка дуже хотіла про себе заявити на новому українському ринку. Зустріч фактично проходила у чехословацькому посольстві, хоча на той момент Чехія та Словаччина розділилися на 2 окремі країни. Поділ посольської будівлі ще не був доведений до кінця. Зокрема, кухня все ще залишалася в спільному користуванні, і кухар, якого фірма привезла із собою, не втомлювався захоплюватися її чудовим обладнанням. А також не менш чудовою продукцією бесарабського ринку – овочами, фруктами та іншими стравами, хоч і дорогими, проте відмінної якості. Прийом вдався на славу. Були присутні кілька українських міністрів, іноземних послів, великих комерсантів та інших високих персон, і всі були дуже задоволені, за винятком лише прасько-братиславських господарів посольства. Тож обидва наші посли отримали від своїх нових урядів великого прочухана. Як вони посміли відразу ж після поділу країни організувати спільний прийом гостей? Відбудься все це зараз, вони не заслужили б від своєї влади нічого, крім подяки. Але тодішній політичний клімат сильно відрізнявся від нинішнього. Отже, я вирішив зайнятися в Україні бізнесом. Перший крок у цьому напрямку стосувався спроби налагодити випуск економічного журналу. Крім мене, в цьому були зацікавлені чеський видавець ділової періодики Мирослав Павел, французькі видавці Жан-Луї Сервал-Шрейбер та його брат на ім'я Жан-Жак, якому належав тижневик «Ле Експрес». Але виявилось, що купити якийсь уже існуючий журнал набагато легше, ніж заснувати новий. Я знайшов українця, який щось у цьому роді вже видавав. І за всіма параметрами нас влаштовував. І сам він нічого не мав проти іноземних партнерів.
Здавалося, ми явно натрапили людину зі зв'язками, який іноді дзвонить навіть президенту. Утім, про останню обставину ми знали тільки з його слів. Він перед нами хвалився, що одного разу приймав ванну і в цей час пролунав телефонний дзвінок із президентської канцелярії. Ну що ж, французам така пікантність може сподобатись. Ми продумали текст договору, приїхали французи на підпис уже готової угоди. Але в нас є ще одна маленька проблема. Раптом заявив заступник українського видавця із комерційних питань. Ми не можемо продати французам контрольний пакет акцій, якщо вони не погодяться взяти на себе ще одну дрібницю. Ми виготовляємо моделі військових літаків, і вони дуже добре у нас розходяться. Напевне, авіамоделі були його улюбленим хобі, і тепер він вирішив вивести його на міжнародний рівень. Але французька сторона на це відреагувала прохолодно. Пардон, ми лише журналісти, колекціонерів серед нас немає. По-перше, ми на цьому бізнесі не знаємося і тому не в змозі оцінити, наскільки він перспективний. По-друге, не розуміємо, із якого кінця він може бути пов'язаний із виданням економічного журналу. І французи відмовилися підтримувати авіамодельну індустрію. Ми вели дебати понад годину. Час біг непомітно, я весь був поглинутий перекладом із мови на мову безлічі неординарних фраз, якими обмінювалися учасники цієї дивної дискусії. У підсумку обід ми пропустили, а потім французи поклали документацію до своїх дипломатів, потиснули усім учасникам руки і поїхали в аеропорт. Угода про придбання провалилась. Згодом видання українського журналу припинилося, так само, як і виробництво авіамоделей. Попиту на них не було. Ці іграшкові літаки поступово захарастили всю квартиру згаданого мною заступника. Але ідея видавати в Україні економічний журнал чи газету не полишала мого колегу і друга, чеського видавця Мирослава Павела, який був партнером французів. І коли французькі партнери внаслідок фінансових труднощів продали контрольний пакет чеського видавничого бізнесу, німецькій видавничій групі Handelsblatt, Мирослав Павел, як партнер та керівник чеського видавництва, знову почав шукати українського партнера, але відбувалося це вже через 10 років, у 2000-х. А поки повернемося до 90-х. Я займався тоді виведенням чеських і німецьких фірм на український ринок. Підшуковував їм українських партнерів, реєстрував їх та інколи торгував акціями на київській біржі чи на позабіржовому ринку. Бажання партнерів були різні. Наприклад, одна луганська фірма хотіла прийняти на відгодівлю 2000 телят і заплатила у зв'язку із цим круглу суму українському виробнику комбікорму. Але від того комбікорму телята виявилися худими. Потім у тому ж таки Луганську, але вже на металургійному комбінаті виготовляли на замовлення однієї чеської фірми спеціальний сталевий порошок для очищення свіжих металевих виливків. Чеська фірма продавала його до Німеччини, тож дуже важливими були такі фактори, як якість товару та своєчасність його постачання. І тому у вартість кожної тонни порошку закладалася і винагорода луганському майстру, який відповідав за дотримання всіх технологічних параметрів. Для порошку був потрібен особливий сорт сталі, який окремо виплавлявся саме з цією метою. Щотижня з Луганська до Чехії вирушали 2 величезні автофургони з порошком, а розсипали його особливими мішками. Кожен розрахований був на 1 тонну, але одного разу мішки скінчилися, та ще й в той момент, коли автофургон якраз приїхав за товаром. Мені зателефонували із Луганська, пояснили ситуацію, я зателефонував чеському виробнику мішків, і той першим літаком відправив їх до Києва. І я посилаю Бориса, свого помічника, щоб він ці мішки прийняв. Але начальник Бориспільської митниці ні за що не хотів їх видавати. Навіщо вам ці мішки? Ви що, всю Україну вирішили розбазарити? Наскільки Борис зрозумів його, митник вирішив, що ми маємо намір завантажити в ці мішки всі скарби української землі. Я одразу висловив подив. Невже всеукраїнське багатство настільки мізерне, що здатне поміститися у 22 мішках, кожен із яких розрахований на 1 тонну? А проблема, як з'ясувалося, полягала зовсім не в спробі митника запобігти пограбуванню його країни, а в його бажанні отримати за ці мішки щось на лапу.
Але мені така угода здавалася абсурдною. Платити я йому, звичайно, нічого не став, і мішки валялися на митниці ще тиждень. Тільки тоді вдалося мені їх нарешті забрати. І в результаті кожен день простою чеського автофургона коштував його власнику $60. То чи не простіше було справді сунути митнику сотенну і не наполягати на своєму законному праві на горизвісні мішки? Так, на власній шкурі я переконався у тому, що, в принципі, давно вже знав. Адже знав, що німцям, які торгують з Україною, дозволено у податковій декларації знижувати показники свого реального оборотного капіталу до 10%, щоб їм було чим розплачуватися із непередбачуваними українськими чиновниками. А історія із порошком ще мала продовження. Майстер-виробник зателефонував мені і повідомив, що оскільки обіцяної винагороди давно вже не бачить, то в такому разі варити цю особливу сталь більше не бажає. І незабаром після цього до мене в канцелярію завітали 3 красуні в нових дублянках. Прийшли та розвалилися на дивані, мовляв, їм треба відпочити. Щойно приїхали потягом із Луганська, завтра іншим потягом вирушають до Італії, чи не можна переночувати? Ну, мій український партнер із Луганська пояснив мені, що це його подруги, і попросив їх не виганяти. І ось тоді тільки до мене дійшло, що новенькі шуби – це насправді гроші, які мали б бути винагородою для майстра, виробника порошку. Форми хабарів були найнесподіванішими. Наприклад, одна чеська фірма купила в тій же Чехії теплову електростанцію та побажала наситити її вугіллям. А на Донбасі лежали тоді в очікуванні покупця цілі гори вугілля, і ціна була цілком прийнятною – $22 за тонну. Але була одна умова – щоб його купити, треба було особисто директору шахти ще видати на гора $1 на кожну тонну. І інший $1 за тонну слід дати шефу залізниці за своєчасне надання потрібної кількості вагонів. Наступний $1 призначався начальнику станції ЧОП, де потрібно або перемістити вантаж на вагони європейської колії, або поміняти під наявними вагонами візки, щоб вагони могли їхати далі, адже деяку частину купленого вугілля замовник спрямовував до Словаччини. Ще було кілька інших необхідних посередників, завдяки яким ціна однієї тонни вугілля фактично становила вже $32 за тонну. Даремно я переконував зацікавлених осіб, що навіть за 10-центову винагороду за кожну тонну з урахуванням загальних обсягів поставки кількох сотень тисяч тонн на рік вони в жодному разі в накладі не залишаться. А ще не вистачало ліцензії Міністерства зовнішньої торгівлі, без якої угода взагалі не мала шансів здійснитись. І запросив я цього міністра до себе на обід. І ми потоваришували. Він був родом із Закарпаття, яке я дуже навіть непогано знав. Добре разом поїли, п'ємо каву з коньяком. Час говорити про ліцензію. То якими будуть ваші умови? Вдалося мені нарешті поставити запитання. Ну що ви, я хабарів не беру, про гроші не може бути й мови, одразу ж випалив міністр. А потім подумав і додав. От якби ви мені запропонували дня 3 покататися до Карлових Вар із моєю приятелькою, але тільки так, щоб про це ніхто не знав, то ми, мабуть, домовилися. Ну що сказати, цю подорож ми йому забезпечили, але ліцензія врешті-решт не знадобилася. По-перше, тому що цього міністра скоро звільнили. А по-друге, чеська фірма знайшла дешевший варіант. У Польщі вугілля коштувало $26 за тонну, що, звісно, дешевше, ніж вартість в Україні в $32 з урахуванням численних хабарів чиновникам та керівникам державних підприємств. І ще наведу один випадок. Шефи кількох чеських фірм хотіли зустрітися із відповідальним українським чиновником, пов'язаним із законодавчою сферою. На той час українські закони змінювались, як картинки в калейдоскопі. Причому деякі з них мали навіть зворотню силу. Тож чехи хотіли знати, до чого їм слід готуватись. Домовився я про зустріч із головою парламентського комітету із економіки, особою, яка викликала загальний інтерес. Отже, зустрічаємось ми із цим депутатом, і він із місця в кар'єр починає свою промову. Ви тільки знайте, кожне моє слово коштує дорого. Він це говорить цілком серйозно. Ще одній чеській фірмі ми забезпечили купівлю на півночі України кількох сотень гектарів землі для вирощування льону. Потім я приїхав подивитися, як ідуть у них справи.
З льоном справи йшли слабенько. Проте сусіднє поле, засіяне картоплею, було в чудовому стані. Іншу фірму зареєстрував я на фондовій біржі. Це була перша чеська фірма, яка наважилася на такий крок і правильно зробила. За перші півроку вони зробили близько 5 мільйонів доларів. Взяли в оренду офіс на Хрещатику та найняли нових співробітників. Але у наступні 2 квартали правила змінились, і фірма стільки ж втратила і зачинила офіс. Розповім ще таку історію. Для роботи мені потрібна була машина. Зустрічати гостей з аеропорту і туди їх проводжати. І відвідувати віддалені області, щоб оцінити можливості того чи іншого бізнесу на місці. А для прийому партнерів мені довелося купити ще одну квартиру, бо резервувати щоразу готель та ще й з нагоди різних несподіваних візитів було проблематично. І одного разу телефонує мені українець, який жив поверхом нижче під квартирою, що належала мені. «Цей ваш гість мені все житло залив, капає навіть на комп'ютер, що на столі стоїть», – засмучувався він. Я миттєво туди вирушаю і бачу, дійсно пошкоджені стіни, пошкоджені меблі та всюди вода. Наш постоялець, що їхав із нашим водієм в аеропорт, настільки поспішав, що забув у ванні вимкнути воду, і вона перелилась через край. А шофер наш, на ім'я Сашко, доповів мені, що доставив цього молодого комерсанта до літака, а ту дівчинку, що його супроводжувала, висадив біля метро. Часу було обмаль, так що перевірити стан квартири він просто не встиг. І ось я вже у Празі приходжу до цього власника фірми, щоб він компенсував мені непередбачувані витрати, що виникли з його вини. Треба сказати, що власник квартири оцінив вартість майбутнього ремонту в цілком розумних межах. Квартира його, звичайно ж, була не застрахована, адже на той час в Україні не було навіть медичного страхування, не кажучи вже про квартири чи машини. Однак наш герой-коханець нічого платити не хотів. Він вважав, що подруга його в жодному разі не могла допустити такої помилки, залишати у ванні відкритий кран. «Ну добре», – відповів я. «Я вам надішлю рахунок разом із відповідною фотодокументацією на вашу домашню адресу. Вашій дружині це буде дуже приємно». І тоді мій співрозмовник заліз у свою сумку і без подальших розмов витяг звідти потрібну суму. І навіть розписки в отриманні від мене не захотів. Тож з нашого боку не все і не завжди було чистим. Не кожен гість України поводився бездоганно, і не кожен приїжджав туди виключно у комерційних справах. І після напружених ділових переговорів знайти собі втіху було досить просто. Досить було, не поспішаючи, пройтися по недільному Хрещатику, і я вже мав повну кишеню пропозицій найрізноманітнішої якості від найпрекрасніших представниць протилежної статі. І кожна вміла красиво до мене під'їхати та красиво запропонувати листочок із видами послуг та своїм телефонним номером. Спочатку, коли в мене ще не було у Києві своєї квартири, і я при відрядженнях винаймав різні кімнати, бо це коштувало набагато дешевше, ніж готель, то нерідко у мене лунав телефонний дзвінок, ласкавий дівочий голос у трубці просив покликати до телефону такого-то, мабуть, колишнього наймача. «Але ж він уже поїхав», – відповідав я. «Це не має значення. Скажіть, а чи не могла б я прийти на філіжанку кави до вас?» Нерідко потім цікавився ласкавий жіночий голос. Як я вже казав, нам необхідно було бути більш мобільними, і тому довелося придбати машину. Бо возити партнерів потягами до таких віддалених міст, як Харків, Луганськ та Дніпро, нелегко. І з квитками була проблема. Слід було відстояти чергу біля каси, у вагонах часто були відсутні місця, а без місця їхати ніч – це ціле випробування. Тож поїздка іноді переносилася на наступний день, а то й на тиждень. Автомобіль же надавав нам впевненості у своїх силах. Хоча пересуватися українськими дорогами можна тільки з досить помірною швидкістю. Крім того, на кожному 100-му кілометрі шосе кожного водія зустрічав шлагбаум дорожньої інспекції. Якось один посол, маючи службову машину із дипломатичним номером, намагався один такий шлагбаум об'їхати. Але де там? По ньому почали стріляти, а з інспекцією на відкритих ділянках шосе було ще гірше. Особливо гостро реагувала поліція до реформи міліція або ДАІ, Державтоінспекція, на іноземні номери. Завжди в цьому випадку вони знаходили якесь порушення правил або недолік у самій машині, що коштував водієві щонайменше $10. Зрозуміло, без квитанції.
Спочатку при всіх необхідних поїздках я керував машиною сам, але незабаром зрозумів, що цей варіант безперспективний. Мій терпець увірвався на одній лісовій ділянці дороги, де мене зупинили двоє представників ДАІ. «Ви перетнули суцільну роздільну смугу зустрічного руху», – заявили вони. «Але тут немає жодних смуг», – заперечив я. «Ні, так буде», – заволав переможний дует. Сперечатись марно. Значить, це і є мій останній самостійний автопробіг Україною, подумав я, і з того моменту став користуватись послугами професійного водія. Також я купив в Україні «Жигуля», дешевий та непримітний автомобіль ВАЗ виробництва Росії, та забезпечив його місцевими номерами. Сашко, якого я запросив на роботу, був досвідченим водієм і добре знав, як догоджати своєму шефу. Одним із перших його бажань, які обіцяли значне полегшення їздити містом, стосувалися певного спецдозволу. «Мілане, у тебе є блат у мерії, хай нам зроблять перепустку на поїздки під цеглу». Я знав, що таке російською цегла або кірпіч, але не дуже розумів сутність питання. І він мені пояснив, що йдеться про дорожній знак, що означає вулицю з одностороннім рухом. Отже, перепустка давала б нам право їздити вулицями з одностороннім рухом у зворотньому напрямку. «Але ж це самогубство», – зауважив я. Кожен шеф, що поважає себе, таку перепустку має. Шофери до цього звикли і знають, що винен завжди буде той, хто їздить за правилами. А спецперепустки немає. Просвітив мене Сашко. Дивно, я до того часу і не мріяв ані про право роз'їжджати проти руху, ані про право ставити машини в будь-якій частині будь-якого тротуару, ні про інші привілеї такого штибу. Я навіть не думав про особливий номерний знак, власника якого ДАІ не зупиняє. Бачачи це, я все більше переконувався, що при вступі України до Європейського Союзу головними труднощами будуть зовсім не пристосування її законів і правил до європейських норм. Найважче їй буде усунути усілякі винятки із цих правил і норм і забезпечити дійсне дотримання законів. У всьому, починаючи із правил дорожнього руху і закінчуючи юстицією. Якось я потрапив в аварію. Наїхала на нас машина зі смуги зустрічного руху. Сиділо в ній 4 хлопців, явно під впливом чи то зілля, чи то алкоголю. На щастя, швидкість була невелика, ніхто не поранився, але нашу машину добре подряпало. Сашко хотів зателефонувати до міліції, але хлопці не дали йому це зробити. Тоді ми стали загрожувати їм, що про все повідомимо куди слід, і поплатилися. Спочатку ми дістали повідомлення від міліції про те, що через нас сталося ДТП. Потім у нас в квартирі вилетіли шибки, а автосервіс відмовився видавати машину назад. Тож довелося всю справу спустити на гальмах і ані про компенсацію за ремонт, ані тим більше про встановлення осіб цих хлопців навіть і не думати. Ось один із прикладів, коли всі правила розписані, але реального життя вони ніяк не стосуються. Читав я лекцію в одному обласному університеті. Дивлюся, у коридорі на стіні висить список іспитів, і проти кожного предмета вартість його складання. Одна дисципліна – $1000, інша – $2000. У розмові з ректором висловлюю співчуття українцям, які працюють у Чехії. Вони мають інженерські дипломи, а доводиться їм рити канави або вагони розвантажувати, причому нелегально. А ви якось поцікавтесь, звідки це у них дипломи? Ректор був упевнений, що дипломи їхні куплені, та що їх власники без диплома зароблять за кордоном більше, ніж у себе на батьківщині із дипломом. Я хитнув головою і подумав, не дай Боже потрапити до такого дипломованого хірурга на операційний стіл. Все, що я розповідаю тут, це справи відносно недавно минулих днів, а саме останніх 20-30 років. Повернувся я з Києва до Праги відносно нещодавно. Власне, досвід моєї роботи в Україні можна розділити на 2 періоди. Початок – це перша половина 90-х. Я працював років 5 і поїхав, коли мені запропонували місце за відділом економічного друку у вже згадуваному чеському видавництві ділової преси «Економія». І другий етап – приблизно із 2005 року до кінця першого десятиліття 21-го століття, коли мені в компанії з Мирославом Павелом вдалося вже від імені видавництва «Handelsblad» заснувати його київську філію та запустити випуск щоденної газети «Діло». Перший раз я надовго розлучився з Києвом, можна сказати, недобровільно.
Бо після 3 років мовчання про мене раптом згадали фіноргани і попередили, що за мною обчислюється борг у розмірі $80 тисяч за несплату податку. Дозвольте, за що я маю платити? Здивовано питаю головну фінінспекторку, і вона мені роз'яснила, що з основного капіталу своєї фірми, що становить $55 тисяч, я зафіксував покупку 2 квартир, меблів, комп'ютерів та іншого обладнання. І частиною цього іншого обладнання є газова плита, і $50 тисяч я винен саме за неї. «Навіщо вам в офісі плита?» – запитувала вона мене. «Ми готуємо для клієнтів каву та гарячі закуски», – пояснив я. «Але в Україні не прийнято пригощати клієнтів кавою та гарячою їжею», – втюхувала вона мені. «І тому ми не можемо вважати плиту основним капіталом». Таким чином, ваше право, як власника іноземної фірми, 3 роки з моменту реєстрації не сплачувати податки, анулюється. Далі штраф за прострочений платіж. Разом $80 тисяч. Але дозвольте, мінімальний капітал для реєстрації становив $50 тисяч. Ви що, вважаєте, що плита коштувала $5 тисяч? Вона привезена з-за кордону і може стільки коштувати, наполягала фінінспектор. Хто пам'ятає газові плити початку 90-х, мене зрозуміє. Вони тоді не коштували і 1000 чеських крон, а не те, що $5 тисяч. «Вибачте, я на хвилинку вийду, і потім ми з вами вирішимо», – несподівано заявила дама і залишила мене в кабінеті одного. Я все зрозумів. На стіл слід покласти конвертик і, здається, потім можна було одразу йти додому. Але я дочекався приходу пані та прочитав на її обличчі явне здивування. Де конверт? На столі нічого, перша скринька праворуч порожня. Ці 2 місця для конвертів із грошима для хабаря всім добре відомі. Але якби я одного разу поклав туди хоч $1, то рахунок був би відкритий. І довелося б це робити знову і знову. Але я пішов на принцип. Це було вже надто. Коли потрібен якийсь підпис або печатка, або довідка з місця проживання тощо, а стояти годинами в черзі не хочеться, тоді так, можна підмостити. Але платити за можливість пригостити клієнта гарячою кавою, яка, до речі, і в кожній українській фірмі, це вже ні в які ворота не лізе. Звичайно, все вирішилося б і набагато меншою сумою, але лічильник уже включився, і з такої каруселі на ходу не вискочиш. Тож я вирішив фірму закрити, квартири здати та повернутися до Праги, до нормальної журналістської діяльності. Адже у комерції зірки так на мене і не посипалися. Я і так перед цим заплатив у Луганську борг за дублянки, тобто, вибачте, за порошки, і в результаті почував себе жебраком. Може, просто не пощастило мені, хтось, напевне, виявив більше витривалості і тому досяг більшого успіху. Але через мої руки пройшло багато наших експортних фірм, яким довелося закрити всі свої українські філії. Напевне, зараз торгівля вийшла вже на новий рівень. Але я повернувся до Києва через кілька років уже не як комерсант, а як журналіст. У мене був новий стіл, новий розпорядок дня, навколо мене нова епоха. Жодного гіркого присмаку київське життя у мене не залишило. Я зустрів низку чудових людей і з багатьма потоваришував. Досі із задоволенням згадую, як проводив вихідні. З одного приміського аеродрому вдосталь налітався. Поруч зі мною сиділи досвідчені пілоти із заводу, де випускалися літаки Ан. У той момент там нічого не виготовляли, і безробітні авіатори за $20 на день літали з нами на малесеньких апаратах, що виглядали поруч з їхніми побратимами Аннами, як мошки біля орлів. А зараз я опишу випадок, коли попередження такого роду було, але я до нього не прислухався. Звернувся до мене старий мій друг, який тоді працював у німецькій фірмі, що була другим за величиною підприємством світу із виготовлення цигаркового паперу. Ми разом відвідали 8 українських тютюнових фабрик. Усі вони тим часом в рамках приватизації переходили до іноземних господарів. І, між іншим, до найбільших міжнародних концернів, яким Гіркіна німецька фірма і постачала цигарковий папір. І всюди ми цікавились, що люди думають про його виробництво в Україні. І всюди перспектива ця викликала у всіх захват. Адже за попередніми розрахунками такий папір українського виробництва коштував би набагато дешевше.
Ось так ми і опинилися у місті Зміїв Харківської області, який напередодні здобуття Україною незалежності іменувався Готвальдо на честь чеського комуністичного чиновника. Нас цікавив целюлозно-паперовий комбінат, який славився і продукцією, і дружнім колективом, і обладнанням. Там все стояло на найвищому рівні. Але ось обладнання здавалося нам величезним, навіть занадто, бо комбінат, як це нерідко бувало в СРСР, практично був власником цілого міста. Завод постачав його і водою, і електроенергією, і квартирами, і дитячими садками, але німці це все купувати не хотіли. Їх займало лише виробництво цигаркового паперу. Наступна проблема – приватизація в Україні часто проходила розподілом акцій того чи іншого заводу серед його працівників. Тож комбінат мав 300 акціонерів із правом вирішального голосу, і від них залежало, продати німцям комбінат чи ні. І хоча керівництво, як це часто вводиться, мало більше акцій, ніж робочий клас, але повноважень остаточно прийняти рішення «за» або «проти» воно не мало. Відбулося кілька зборів акціонерів, більшість яких дотримувалися думки, що жодних іноземних інвестицій їм не потрібно. І, як досі, вони забезпечували папером російські та українські тютюнові фабрики, так це робитимуть і надалі. А головне питання для них полягало в тому, як потім підуть справи з містом, що станеться із місцевими жителями, де вони житимуть, куди ходитимуть їхні діти. Керівництво заводу багато разів їздило до Києва на перемовини, які, на жаль, нікуди не просувалися, а лише крутилися замкнутим колом. І так ішло доти, поки контрольний пакет акцій німецької фірми не купили американці, які відмовилися від ідеї придбання українського підприємства. А комбінат, так німцями і не придбаний, переходив з рук у руки, аж поки, зрештою, його купив один росіянин, який не цікавився виробництвом і долею Змієва, а потребував лише наявних у комбінату великих складських приміщень. Так завершився багаторічний процес, що подавав великі надії. Наводжу цей приклад для того, щоб зрозуміло було, перед якими труднощами поставало підприємництво в Україні. Багато українців, які вкладали всю свою душу в влаштування найтепліших відносин зі своїми друзями, в тому числі і зі мною, дуже слабо розбиралися у тих правилах, на яких ґрунтується вільне підприємництво. І це особливо яскраво виявилося на самому початку капіталістичних відносин. Але завжди було так. Дружба дружбою, а тютюн нарізно. Відсутність фахових знань підмінялася в них тим чинником, який теж у бізнесі є, але швидше заважає йому, ніж допомагає. Дуже вони хотіли якнайшвидше розбагатіти, перебуваючи у наївній впевненості, що це і є те, чим успішний бізнесмен відрізняється від інших. На жаль, багато хто із них закінчив свою діяльність тим, що, здійснивши кілька успішних угод, переказав гроші за кордон і потім там же і безслідно зник. Особливо на першому етапі таке творилося часто-густо. Але траплялися потенційні партнери відверто несолідні. Приводжу я, наприклад, представника чеської фірми до справжнього палацу. Такий офіс в українців. Захитаєшся, що твій королівський палац. І чехи вже готові розколотися на так само королівські інвестиції, вже готують ручки для підписів. А я думаю, тут щось не так. Переговори йдуть, а я вискакую до туалету і що бачу? Авгієві стайні. Повертаюся і пошепки пропоную чехам ще тиждень почекати. Чехи дивуються, але я їх нарешті переконую. Через тиждень без попереднього повідомлення приходимо за тією ж адресою. «Здрастуйте, я ваша тітка, українських нібито партнерів і слід ущух». В цьому офісі вже зовсім інша контора. Значить, ці шахраї зняли палац тільки для ведення переговорів і потім тут же зникли. Чому, спитайте, мене налякала вбиральня? Та тому, що справжні господарі офісу ніколи не допустили б у цьому маленькому куточку такого бруду та безладу. Так і навчився я під час переговорів із новими партнерами перевіряти стан його відхожих місць. І в 9 випадках із 10 винайдений мною метод перевірки працював бездоганно.
Пам'ятаю багато деталей своїх журналістських проєктів про бізнес та підприємництво вже першого десятиріччя 2000-х. Я знову в Києві. Готую до публікації серію репортажів про 5 бізнесменів із різних галузей та різних географічних областей. Там були присутні виробник меблів із Донецька, подружжя виробники інвалідних візків з-під Кіровограда, тепер Кропивницький, львівський власник мережі пунктів прокату та продажу відеозаписів, київський господар бюро подорожей та, нарешті, кримський плантатор, кому належало 600 гектарів виноградників та ще сотні гектарів під зерновими і кілька турбаз. Тобто досить широкий спектр бізнесу. Галузі різні, а проблеми дуже схожі. У Львові 3/4 записів, що продаються, були підробленими, так що довелося комерсанту пункти свої закривати. Постачальникам інвалідних візків не хотіла йти назустріч місцева влада. По-перше, замовлення від держпідприємств запізнювалися, а по-друге, пологі в'їзди із проїжджої частини на тротуари та з тротуарів до дверей установ були відсутні навіть в обласних центрах, не кажучи вже про глибинку. Я довідався, і відповідна влада пояснила мені, що це їх зовсім не стосується. Поняття «безбар'єрний доступ» вони розуміють по-своєму. У вестибюлі знаходиться інвалід. Чиновник до нього спускається та розв'язує його питання. А у вестибюль має хтось його внести, розташованими на вулиці сходинками. Що ж до канцелярії, щодо розв'язання його питання, то вона розташована на 4-му поверсі одного із багатоквартирних будинків. Ось прошу я меблевого фабриканта показати мені відомості про зарплату його працівника. Дивлюсь і дивуюся. Всі до одного, починаючи від господаря і закінчуючи вахтером, мають мінімальну платню. Як це так? Цікавлюсь я. З погляду податкової все в ажурі, пояснює він мені. А хто б мені ще пояснив, як це він із мінімальною зарплатою примудряється тримати в себе в гаражі 2 мотоцикли Harley Davidson, на яких подорожує з дружиною по всій Європі, прокладаючи шлях татові, що їде позаду автомобілем. І хто йому оплачує найдорожчі ресторани та готелі. Цей перелік можна було б продовжувати, але загалом зрозуміло. З одного боку, громадяни не сподіваються, що держава їх захистить, а з іншого боку, воно їх прямо-таки грабує. А по-третє, людям доводиться допомагати один одному і самим собі, розраховуючи лише на власні сили. І ніякі іноземні кредити Україні на користь не підуть, поки українці самі не вирішать усі ці речі між собою. Цей текст Мілан Сіручек написав на засадах власного досвіду в бізнесі 1990-х та 2000-х років. І з того часу минуло 30 та 20 років. Чи змінилася ситуація зараз? Чи стало інвестору в Україні краще та легше працювати? Маєте власні враження про ті роки та міркування щодо сьогоденного doing бізнесу в Україні? Про зв'язок теперішніх бізнесових проблем та досягнень із досвідом минулих етапів, описаних у сюжеті? Просимо ділитися у коментарях. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. YouTube-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.